Це один з ринків Запоріжжя. Тут купує продукти до новорічного столу Олена разом з сином. Розповідає, ціни відчутно зросли. Новорічний стіл потрошку вже скупляємося, але такого, як було там ті роки раніше, ще до війни, такого вже не буде. Подивіться на м'ясо, подивіться навіть на фрукти. Оце те, що я можу дозволити. Дивіться, три мандарини, три яблука, три груші. Ви скільки вам воно обійшло? 82 гривні. Будемо святкувати, як кожного року не виходить, щоб у нас було, тому що все ціни дорогі. Є таке, що брала на 40 гривень, як то кажеться, трошки дешевше. Була неділі дві назад, зросли дуже. Згідно з інформацією, опублікованою на сайті управління статистики, ціна на м'ясо з листопаду зросла на 1,3%. Підприємиця Яна Васильєва каже, здорожчання пов'язане з логістикою. Телятину, да? Ее, соответственно, становится меньше, потому что ну, большая часть находится в оккупации. Нам негде брать. То есть нам везут с других регионов, но, соответственно, поднимается за счет этого цена. Свинина у нас еще пока есть, мы можем брать там, из соседних областей, из Днепропетровской области, еще где-то там в частных секторах еще люди держат. А по телятине все очень-очень плохо. Натомість яйця подешевшили, каже продавчиня Олена Калинік. Ні, не зросли, ще по ходу буде дешевше. А з чим це пов'язано? З фабрикою. Більше несуться чи логістика? Менший попит. Економіст Дамір Бікулов пояснює, ціна на продукт формується з собівартості та попиту. Зростання вартості продуктів перед Новим роком прогнозоване. Експерт каже, такі ціни зафіксуються. Зараз споживчий попит, звичайно, зростає, тому що люди, маючи певні очікування від споживчого кошику, закупляються перед святами. Немає привидів для того, щоб ціна якось швидко збільшувалась, тому що після новорічних свят, відповідно, попит буде знижуватись, люди будуть намагатись економити, тому що невідомо, що буде далі, і відповідним чином буде якась ціна, яка є компромісом між вартістю та ціною попиту. Зниження ціни не очікувайте, але і суттєвих зростань не буде. За інформацією, оприлюдненою на сайті управління статистики в Запорізькій області, серед продуктів, з яких готують новорічні страви, зросла ціна також на картоплю та буряк. Морква, соняшникова олія та цукор навпаки в ціні знизились. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.